Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, і я Олександр, і зараз я буду Т-16 з косарочкою ось такою бомбезною. Ну, ви знаєте, може такого трактора. На ньому зразу і косарка встановлена, і прицеп. Ну, тільки з нав'язкою назад більш так обмежено, бо немає валу відбору потужності. Він винесений вперед. Але нічого. Так само цей трактор є інші установи, навіть і опирскувач, навіть і в моді на даний трактор в даній 19-й фермі. І так, зараз я буду косити ось цей сінокос. Побачимо, як він косить. Так. Заводимо. Розкладаємо. Опускати не хоче. Ага. І Б. Є ось такий вид. Це прикольно, це дуже чітко. Я цю травичку скошу, а потім буду тюкувати. Тюкачем. До Т-25 такий тюкач є. Так. Розвертатися не буду, просто по кругу буду лупити. Не знаю, по які пори тут моє поле. Ну, поки косить, нічого на екран не вискакує, нібито по ось ці пори. А там уже далі не моє. Я його скошу, стюкую, а потім воно буде все переорватись. Прикольно так тюкувати таким тракторцем. Ностальгія. Може, я не знаю, може треба буде купити, як називається, ворочавка чи як цей механізм. Та, може і куплю неї, щоб. Але в принципі і так стюкую. Що там його тюкувати? Трошки часу займе. Стюкую, хай буде пару тюків. Може, в подальшому корови буду заводити. Ну, в принципі, вже я так нормально скусив, ще не так аж багато. Ну, щось трохи пропускав, ну це таке, нічого страшного немає.
Не хочу нажимати наймит, щоб це зробив, бо зараз він щось почне, звісно, вичворяти щось фантастичне. Хоча й можна попробувати. Я думаю, він тут не запрограмований нормально це скосити. О, ось так він косить. Не буде він косити. Як я її знав. Можливо, хтось хоче побачити обзори на якісь, ну, прикольні моди, бо я вже прям кучу модів перепробував. Там на трактора. Там когось цікавлять. І всяке таке. То просто пишіть коментарі, я на це увагу зверну. Буду якось щось робити. Але це якщо буде бажання у вас. Мені то проблем не зробить. Навіть повний обзор цього мода, бо до цей трактор можна встановити. Я вам кажу, і опирскувача замість прицепа спереду. Можна поставити, здається. А, інший прицеп ззаду ще чіпляється, такий самий маленький. На нього теж можна вибрати, чи опирскувача поставити, чи. Ні, за опирскувача не скажу. Ну, дуже такий широкий мод. Бочки для перевезення. Рідин, молока і всякого такого. Можна поставити обичну платформу, на яку дрова, деревину грузити. Із лентами вона, звісно. Тоже прикольно. Бачу, трохи чуби на углах остаються. Ну, це таке. Дрібниці. Ну, в реальності воно коситься все важче. Ця коса, ну, на полях зараз дуже багато мурашників. Мурашника схопить, треба зупиняти трактора. Ну, з роторною косилкою дещо проще. Простіше. У мене вдома була сегментна косилка до Т40, а потім ми купили роторну. Ну, роторна, да, нею там, в принципі, якесь криве поле, то вона й вирівнює. Мурашники взагалі там розкидає. Але що сіно виходить, ну, дуже багато пилюки землі в сіні. Картоплю косить, наприклад, то роторний набагато краще. Вона дуже низько бере, нікше. От цю сегмент, ну, найважко підлаштувати, щоб вона там, наприклад, геть вплотну до землі зрізала. Вона землі різати не буде. Роторна просто лупить усе, геть аж чуть верхній шар може землі зрізати. Якщо геть картопля низько покопана або неправильно огорнута, то може і картоплю викопувати зразу і храмсати. Але це як неправильно. Якщо все нормально, то роторною косилочкою дуже прикольно косити. Це я вам за реальність говорю. Так, ще небагато. І ще одне. Хто заходить на канал,
в основну чергу підписуємось і ставимо лайки. Ну і коментарі теж, звісно, пишемо. Це дуже потрібно для розвитку каналу. Так, ця косилка не займає багато. Трохи приходиться крутитись. Але трактор сам по собі дуже універсальний. Якби ще назад був вал відбору потужності, то це взагалі. Трактор, пушечка. Так, ще зовсім трошечки. Ось таке поле було скошене. Нічого, нічого, нічого. Потім воно все переворається. Так само буде відосик, як Т-25 буде його орати двохкорпусним пушком ПВН-2-25. Мотор тарабанить. Так, дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Пишемо коментарі. До побачення.